У лютому 2023 року в системі оформлення біометричних паспортних документів відбулось оновлення програмного забезпечення. Після цього було приведено до одного зразка транслітерацію усіх документів, що посвідчують особу – закордонний паспорт та ID-картка. Відтепер ім'я та прізвище людини мають бути написані латиницею однаково, як у закордонному паспорті, так і в ID-картці. У разі різної транслітерації у паспорті для виїзду за кордон та ID-картці дійсним визнається останній оформлений документ. На прикладі Юлії Гречки. Якщо Юлія оформила спочатку ID-карту, а пізніше закордонний паспорт і транслітерація відрізняється від ID-карти, дійсним визнається закордонний паспорт. А Юлія має подати ID-карту на обмін протягом місяця з дня оформлення закордонного паспорта. Якщо вона цього не зробить, через місяць її паспорт громадянина України в формі ID-карти автоматично визнається недійсним. Аби перевірити, чи в порядку ваші документи, зайдіть на сайт Державної міграційної служби. Там, у вкладці «Перевірка недійсних документів», ви зрозумієте, чи потрібно вам оновити свої документи. Перевірка недійсних документів. Обираємо документ, який ви хочете перевірити, паспорт громадянина України, вводимо серію номер. Паспорт, якщо такий запис, значить з паспортом все нормально, він дійсний і все нормально. Якщо червоний напис з'являється, ваш паспорт недійсний, то це вже необхідно звернутися до нас для обміну. Насамперед, просто звірте, чи транслітерація імені та прізвища на обох документах однакова. У разі розбіжностей зверніться до підрозділів міграційної служби, ЦНАПу або паспортного сервісу. Необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, попередньо записавшись. Для необхідні документи для оформлення паспорта потрібний паспорт громадянина України, код ідентифікаційний, наявні закордонні паспорта і квитанцію про сплату. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.